Державне підприємство «Івченко Прогрес» сьогодні в черговий раз підтвердило свою репутацію провідної фірми, розробника і виробника авіадвигунів. Його директору і генеральному конструктору Ігорю Кравченко вручений міжнародний сертифікат якості «Veritas». Генеральний директор бюро «Veritas Україна» Максим Ведянкін підкреслив, нова версія сертифікату стандарту менеджменту якості в авіаційній промисловості вперше вручається українському підприємству. Получение данного сертификата – это колоссальный труд коллектива данного предприятия. Должен сказать, что эта сертификация имеет серьезное значение для предприятия еще и потому, что мы сертифицировали предприятие по новой версии стандарта. То есть на сегодняшний день данное предприятие соответствует абсолютно новой версии стандарта, что дает возможность, собственно говоря, на равных вести поиск клиента на международных рынках и заявлять о себе. Вимоги до якості і надійності авіаційної техніки посилюються з кожним роком. Продукція «Прогресу», виправдовуючи назву підприємства, відповідає високим вимогам сьогоднішнього дня, що підтверджує сертифікат бюро «Veritas». Ми виконали всі требування, які необхідні. На підприємстві головна ціль була не того, щоб отримати сам сертифікат, а для того, щоб цей сертифікат працював, щоб вся продукція, яка випускається на підприємстві, була высочайшего качества, а это нам нужно для того, чтобы конкурировать. Потому что все ведущие фирмы, которые в мире, которые занимаются производством авиационных двигателей и разработкой, все сертификаты имеют данные качества. Область застосування сертифіката «Veritas» версії 2016 року поширюється на всі сфери життя підприємства – проєктування, виготовлення дослідних зразків, виконання всіх видів їх випробувань і супровід льотних випробувань, авторський і конструкторський нагляд виготовлення і експлуатації серійних двигунів і багато іншого. І от ми також, як 6 країн світу можуть розробляти авіаційні двигуни, так і ми також увійшли в число тех, которые имеют этот сертификат, который самые жесточайшие требования к качеству и менеджменту качества предъявляет. И мы этому полностью соответствуем. А это, естественно, развитие предприятия, это рынки, это возможность продвигать нашу продукцию на рынке, возможность на равных конкурировать с самыми ведущими фирмами. До сьогоднішнього успіху на «Прогресі» йшли довгі роки. Колишній керівник підприємства Федір Муравченко вже на початку 90-х років зрозумів необхідність такої роботи. «Прогрес», як завжди, випередив час. Історія сертифікації на цьому підприємстві почалася ще з 1993 року, коли «Прогрес» був сертифікований по версії ISO 9001. І компания до сих пор поддерживает этот стандарт уже на протяжении практически 25 лет и успешно проходит сертификацию, ресертификацию, надзорные аудиты и поддерживает действующую версию стандарта. Зараз «Прогрес» має 7 сертифікатів якості, але отриманим сьогодні прогресівці особливо пишаються. Такі сертифікати, як EN9100, 2016 года имеют такие компании, как Rolls-Royce, как Boeing, как Airbus, как General Electric и, и многие другие предприятия, которые работают в авиационной и в космической промышленности. Технічний прогрес не стоїть на місці. Державне підприємство «Івченко Прогрес» відповідає своїй назві.